меморандум. я вимагаю від уряду, щоб вони оприлюднили меморандум з Міжнародним валютним фондом. Україна склад коаліції Украї... за закречені Українці так? мають право знати. На яких умовах уряд бере кредити, і головне, чим ми, українці, будемо розраховуватися за ці кредити. І мене дивує, чому уряд тримає від українців у таємниці свої домовленості з Міжнародним Ви валютним фондом. У ГРУ, Ісман, я сьогодні... питав і неодноразово. На жаль, вони пояснюють тим, що їм треба перекласти меморандум. Я думаю, що вони просто зневажають українців, і вони вважають, що вони можуть їх дурити. Та хоча не дам дурити українців і Україну грабувати. Я думаю, перекласти хочех ба. Багато буде, не, не, не така велика проблема. Так? Чому дуже важливо знати, на яких умовах беруться кредити, тому що нам їх вертати. Нашим дітям і нашим онукам, і тому, що коли будь-які кредити беруться, то вони мають братися лише на одне: на розвиток і на створення робочих місць, а не на латання дірок у бюджеті і не на проїдання. А от загалом на співпрацю з міжнародним валютним фондом, ви як дивитеся? Тому що можна почути ну просто теж такі радикальні оцінки щодо того, що МВФ гвалтує економіки деяких країн. Ми дивимося позитивно на співпрацю з будь-якими міжнародними організаціями, в тому числі з міжнародним валютним фондом, радикальна. Партія каже, наша позиція одна: ми маємо підписувати міжнародні договори і будь-які угоди за однією умови. Якщо ці договори дають роботу українцям, якщо вони дають зростання економіки для нас, для українців, будь-які договори, ми повинні підписувати лише в національних інтересах України. Бо коли мені розказують, ми маємо прийняти закон для Євросоюзу, ми маємо там. Підписати угоду для міжнародного валютного фонду, ми маємо ще для кого щось зробити. У Мене питання: а коли ми нарешті для українців почнемо робити, і чому ми маємо в чиїхось інтересах робити? Ніхто в світі не робитиме в наших інтересах. Ми маємо для себе робити. Тому будь-які договори треба дивитися крізь одну призму. Скільки це дасть робочих місць для українців, скільки це підніме зарплат, пенсії, скільки це дасть зростання економіки? Оце мій критерій підписання будь-якої міжнародної угоди.